32 тисячі хасидів вже в Умані на Черкащині. Вони приїхали, щоб відсвяткувати Рош Гашана, юдейський Новий рік. Велика війна вже другий рік поспіль не зупиняє хасидів, які хочуть вшанувати пам'ять цадика Нахмана, засновника їхньої релігійної течії. Саме в Умані розташована його могила, і на Черкащині перебуває моя колега Яна Лимаренко. Вона зараз на зв'язку зі студією. Яно, то що зараз відбувається в Умані? Які заходи безпеки запровадила місцева поліція, ну і загалом влада міста? Вітаю, Умані вже переповнена паломниками та правоохоронцями. Місцеві на цей час намагаються виїхати з міста. Паломники продовжують приїздити, попередньо їх очікували до 30 тисяч. Але наразі інформують вже про 32 тисячі і вони продовжують пробувати. У цілях безпеки усіх паломників пускають у місто лише після контролю. Для цього зорганізували 9 блокпостів. Там перевіряють їх на наявність заборонених речовин та небезпечних предметів, лише потім пускають у місто на розселення. У мережі з'явилися відео, їх опублікували перевізники, які привозили паломників до Умані. На них видно безладу автобусах, який зробили паломники. У коментарях до цих відео багато людей пишуть про таку людей, які приїхали до нас як паломники. Пропоную побачити такий шматочок, як їхали хасиди. Хасиди приїхали в Україну до нас в Умань. Як вони гарно, насмітили тут. В автобусі. Просто ужас. В Умані зараз діє заборона на алкоголь, піротехніку, на продаж вибухонебезпечних речовин, пневматичної зброї та багато іншого. Це зроблено задля безпеки, адже зараз військовий час. Із проблем, яких повідомляли хасидів, які планують прибути, про це говорили і українська влада, і влада Ізраїлю. Вони говорили про те, що повноцінне сховище у районі, де проходить паломництво, немає. Там організували під сховище 21 підвал, але вони можуть вмістити лише 12 тисяч осіб. Тому рятувальники зараз ходять, роздають різні листівки, де повідомляють, що зробити у разі ракетної чи будь-якої іншої загрози для безпеки хасидів. Пропоную послухати рятувальників про їхню роботу. Ми проводимо профілактичну роботу з паломниками-хасидами, які щорічно приїздять до міста Умань для святкування їхнього нового року. Також ми їм даємо пам'ятки, які вказані їхні дії під час надзвичайних ситуацій. Зараз в Умані працюють українські правоохоронці, рятувальники та медики. Їм на допомогу приїхала поліція та медики із Ізраїлі. Святкувати розпочнуть хасиди уже сьогодні ввечері, і святкування триватиме 2 дні. Традиційно цей час надзвичайно багатий на надзвичайну ситуацію, тож у місті посилена безпека. У мене все на тепер, студія. Дякую, Яно, тобі за інформацію. Яна Лимаренко з Умані, де понад 30 тисяч хасидів вже перебувають. Вони приїхали, щоб відсвяткувати Рош Гашана, юдейський Новий рік. МЗС України висловило протест через рішення Берлінської опери. Вона вирішила відновити співпрацю з російською співачкою Анною Нетребко. У неї заплановані 4 виступи. Перший відбудеться вже сьогодні на прем'єрній виставі «Макбет». На знак протесту біля будівлі німецького театру організували виставку під назвою «Російські військові злочини». Її має відвідати посол України в Німеччині Олексій Макеєв разом із берлінським сенатором із культури Джо Чало. 2012-го Нетребко підтримала переобрання Путіна президентом РФ. В 2014 році вона сфотографувалася із прапором так званих ЛДНР і одягла футболку на Берлін. Після початку повномасштабного вторгнення вона понад місяць мовчала, поки не стало зрозуміло, що Росія програє. У своїй запізнілій заяві Нетребко засудила війну проти України, втім не згадала, хто її почав і чинить геноцид. Нині розповідає, що прагне миру через своє мистецтво і з гордістю заявляє, що любить Росію.
Повернення Анни Нетребко на сцену – це нормалізація та толерування російських воєнних злочинів, за які пані Нетребко несе співвідповідальність, як колишня довірена особа Путіна та учасниця пропагандистської кампанії щодо тимчасової окупації Росією Донецької та Луганської областей, починаючи з 2014 року. Голос України в Німеччині має бути завжди гучнішим за сопрано Анни Нетребко. З Нетребко ваша сцена буде як до війни, ніби нічого не сталося, ніби Росія не розбомбила театри в Маріуполі та Чернігові. Німецькі компанії залишають Росію, німецькі міста припиняють партнерство з російськими містами, припиняється наукове співробітництво. У Німеччині кажуть, ситуація геть ненормальна, а у Берлінській державній опері культура як завжди, ніби реальність не змінилася. Не пісня, а суцільна зрада. Так українці коментують нову композицію співака Сергія Бабкіна. Коментарі символічні, бо ж і сама пісня називається «Зрада». На тлі скандалу артисту згадали все. Російськомовні хіти, організаторів концертів із російським корінням і багато іншого. Що саме обурило людей, розповість Софія Норенко. Нова пісня «Зрада» від Сергія Бабкіна наробила галасу в мережі. І все через сумнівний текст композиції. Шарики зради, випало з роту, прошу прощення, зрада. У тебе заметки в айфоні, не нотатки зради. Бійцям напередку байдуже треба ілі надо. І поки Сергій Бабкін виспівує у своїй пісні «Що таке зрада», ми вирішили поцікавитися в українців, що, на їхню думку, є зрадою. Зрада – це корупція під час війни, перш за все. І багато все іншого. Є багато статей кримінального кодексу, які передбачають зраду. Колаборанти і так далі показують і місця, і вон, бачите, що робиться. Цей складний час щось красти і ставити особисті інтереси вище загальних. А от у коментарях під піснею чимало українців вважають зрадою саме випускати таку пісню. Та вже б записували російською, не морочилися б так, українською складати віршик. Це ж для росіян пісня. Вони зараз з задоволенням розтягнуть її на цитати. «Зрада – це ви, Сергій». Це дно, це маріанська западина в творчості Бабкіна. Як можна було таке випустити? Це ж команда працювала над цим шедевром. Невже нікому не вистачило клепки сказати, що ця пісня – це зрада? З обуренням висловилася в бік композиції блогерка та підприємниця Оксана Байло, яка зауважила, що ця пісня принижує українців, знецінює нашу боротьбу, мову та культуру. Цей текст заспівав би радо якийсь Кіркоров, бо це абсолютно відповідає на наративам московської промивки мізків та нав'язаної нам шароварщини. Цей текст принижує, ображає та роз'єднує українців, а також абсолютно відверто захищає руський ущемлений мір. А от телеведучий і продюсер Ігор Кондратюк в коментарі для «П'ятого каналу» розповів, що ця пісня просто не варта уваги. Це якась лівенька пісня, я її називаю пісню рівня клубу веселих і кмітливих, там вступна пісня команди. Коли береться якесь слово і щось обсмоктується. Мені не сподобались рими, мені не сподобались порівняння, мені не сподобались якісь, прохідна пісня, я послухав і забув. Каже, промахи бувають в усіх. На митця вплинула війна. Я так для себе оцінив цю пісню. Не знаю, хто в ній побачить. Зараз може Андрій Задорожній побачить щось. Може ця пісня є продуктом того, що вони зараз, здається, в турі по США були, чи ще будуть. І от багато часу провели разом. Андрій Задорожний – це напарник Сергія по гурту «П'ятниця». У спільному турі артисти вже були, але й там без скандалів не минулося. Адже співаки виконали пісню «Солдат» російською. Ба більше, видання «Слух» дослідило, що колектив «П'ятниця» та Бабкін як сольний артист для організації концертів користуються промоутером «Somewhere Show». Сайт позиціонує себе як міжнародний, але афіші та комунікація ведуться російською мовою. Серед концертів, які організовує компанія, виступи росіян, які начебто їздять з антивоєнними меседжами. А на тлі скандалу з новою піснею пригадали дали Сергію його композицію 2008 року про Росію. Ех, мать, перемать, дівиця красавиця, як тебе со всей душой, а тебе не нравиться.
На додачу до хейту, сценарист Юрко Космина опублікував скрин власного допису ще 2016 року, де також йшлося про зраду. І додав, що це не повторний оригінал, а от пісня Сергія – ватний плагіат. Кацапи в Донбасі стріляють із града – зрада. З Гундяєвим папа спілкується радо – зрада. Помада така, як у Пугачової, але зрада. Нема зради в снарядів, щоб і по Русі грати. Софія Норенко, Микола Довгий, 5 канал.